ПВК «Вагнер» має припинити своє існування. Самі військові зможуть повернутися або до цивільного життя, або ж підписати контракт з Міністерством оборони. Про це повідомив депутат Держдуми РФ Віктор Соболєв. Він заявив, що «Вагнер» – це незаконне збройне формування і, мовляв, не повинно бути в країні якихось озброєних людей, які державі не підпорядковані. Адже в результаті це спричинило заколот, і Росія була на межі громадянської війни. Водночас Соболєв додав, що в Міністерстві оборони готові взяти не усіх. Підписати контракт зможуть лише ті вагнерівці, які не брали участь у заколоті 24 червня, а це близько 3/4 усіх військових ПВК. Нас до сих пор Донецьк обстрілюють. Ми повинні, значить, створити вооружені сили, способні не тільки оборонятися від контрнаступу, але й наступати в кінцевому ітогі. Не повинно бути в державі каких-то вооруженных людей, которые государству не подчинены. В конечном итоге мятежом мы были на грани гражданской войны. В вооруженных силах за пределами, которые выполняют задачи Российской Федерации, тем более внутри Российской Федерации, по ее защите, не может быть никаких частных компаний. Это не частная лавочка, в любом случае. Частная компания существует для извлечения прибыли. Какая прибыль на войне? Соболєв додав, що нині формуються нові військові частини, які готові прийняти колишніх вагнерівців. Тож у військових лишається два варіанти: або повернутися до цивільного життя, або продовжити військову кар'єру уже без вагнерівців.